Детський простір, дружній до дітей, відкрили у середмісті Івано-Франківська. Майданчик облаштували поблизу скверу Міцкевича та дитячої бібліотеки. Простір є елементом гри для дітей – канати, тунелі, пагорби та олівці, сполучені тросами. Це авторський проект, якому немає аналогів. Проект отримав другу премію на міжнародному архітектурному конкурсі ще у 2015-му. Відтак саме тому його вирішили реалізувати. Цікаві елементи вже припали до вподоби дітям, які встигли трішки погратися ще до його відкриття. Це є унікальний проект організації громадського простору, оскільки це є авторський проект. Він є єдиний, аналогів немає. По-друге, це не типовий дитячий майданчик, а є облаштування громадського простору так, щоб тут було цікаво не лише дорослим, а й дітям. Так як громадський простір, він є для всіх людей, для всіх громадян, і про що ми дуже часто забуваємо, діти також є громадянами. На втілення авторського проекту витратили 680 тисяч гривень, причому фінансували його як небайдужі тати і мами, так і влада та інвестори. Тож тепер франківці отримали не просто дитмайданчик, а громадський простір, де буде зручно для всіх. Ми стараємося інвестувати в такі соціальні проекти. І зразу хочу сказати, що ми будемо і далі інвестувати в розвиток міста. Це дуже важливо для міста, це дуже важливо для нас, для нашої компанії, тому що ми проводимо такі основні правила, методи. Це співпраця, це розвиток, це інтеграція і так далі, і так далі. Дуже приємно бути на цій, приймати участь в відкритті цього майданчика. На відкритті простору дітей розважали сніговики, вони гралися із малечею. Також дітлахи отримали подарунки. Міський голова Руслан Марцінків подякував усім причетним до створення цього об'єкту за небайдужість до підростаючого покоління. Хочеться подякувати всім організаторам, це й депутатам обласної ради, нашому департаменту ЖКГ, який практично працював над тим, щоб це втілити життя, депутатському корпусу, які підтримали рішення про виділення коштів, а це близько 450 тисяч гривень з міського бюджету було витрачено саме на цей міський бюджет. Ну і всім партнерам подякувати, що спільними зусиллями зроблений такий дитячий майданчик, громадський простір, який є цікавий по формі. Я думаю, що коли буде весна, коли буде літній період часу, ну тут очевидно буде купа дітей, купа будуть гуляти. Це не останній проект, який втілили у Івано-Франківську, запевнив чиновник. Каже, далі працюватимуть над розвитком спортивної інфраструктури у кожному мікрорайоні міста.